Слава Україні! Героям слава! Цей автобус прямує на Львівщину. 5 хвилин тому 62 призовника стояли на плацу обласного розподільчого пункту. 20-річний Сергій Карпенко в строю. Повістку отримав на роботі. У військовому комісаріаті сказали, служитиме в президентському полку. Я на роботі спокійно працював, і тут мене викликають у відділ кадрів. Дають повістку. Я такий, ого, я більш зрадів з одного боку, а з іншого трохи засмутився. Друзів своїх покидаю, батьків. Ну а зараз я тут, задоволений, можна сказати, і не можу дочекатися, поки приїду. Призовників після курсу молодого бійця та профільного навчання розподілять по 4 напрямках: Збройні сили України, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Прийшла повістка. Спочатку не хотілося якось так йти в армію. Потім подумав, мужик должен кожен служити. Ну, прийшлось йти. І прийшов вже, мені аж понравилось. Хочеться далі служити, вже якось так мужський колектив. Нравиться вже. Я взагалі хотів морські. Моя батько морської піхоті служив. Я хотів морську піхоту, сказали, підеш в президентський полк. Теж добре. Буду там служити. Загалом за осінній призов на Миколаївщині мають набрати 640 призовників. З них 360 чоловік – це для формування Збройних сил України, 200 чоловік – це для формування підрозділу Національної гвардії України, і 40 чоловік – Державна прикордонна служба України, 40 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту. Призов, ще раз кажу, що йде в складних умовах, дуже велика неявка. І це стосується неявки юнаків до призовних дільниць. І це стосується не тільки Миколаївської області, а загалом всієї України. На розподільчому пункті працюють представники різних частин Збройних сил. Наступна партія бійців строкової служби поїде до Полтави, де нестимуть службу у лавах зв'язківців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.